надію, емоції вирують через край, чекають своїх виступів таланти, надією весни і України, і дитинство, творчість, справжні діаманти. Розпочинаємо весняну феєрію! Хореографічна композиція «Дівчина весна». Неслухняні вередуні зранку та до ночі.
вони танцюють гарно та завзято. Тож не стримуйте бажання їм аплодувати. Українська полька «Вередуні» на сцені молодша група ансамблю. Yeah.
Алла Рубіна виконує основний склад ансамблю.